Ні насильству в сім'ї. В Одесі патрульна поліція разом з громадськими працівниками провели інформаційну акцію «16 днів без насильства». За словами поліції, домашнє насильство є досить поширеним явищем. У 90% найбільше страждають жінки та діти. Головною метою акції було інформування одеситів про прояви різних видів насильства і як потрібно діяти у ситуації такої загрози. Для запобігання знущанням і приниженням у родинах створено спеціальні мобільні бригади, які реагують на виклики людей. Людей і надають першу психологічну та юридичну допомогу. Ви, пожалуйста, візьміть таку брошурку. І може бути, передадіть тим, може бути, столкнетесь з тим на вулиці, що хтось кого-то унижає, оскорбляє. Ви можете просто передати цю брошурку, щоб люди ознайомились. Багато є міфів, коли жінки, чоловіки навіть теж страждають від насильства сім'ї, що це норма, що це прояв кохання, але насправді це не так. Потрібно насамперед готувати завжди шляхи відступу. Якщо жінка розуміє, що матеріально залежить від чоловіка, потрібно готуватися до цього і відкладати кошти. Тобто вже бути готовим, мати документи сховані там, де тільки ти знаєш. Мати копію ключів від будинку, щоб в разі, коли квартира закриється і ключі заберуть, офіційні ключі забираються, тоді ти маєш чим відкрити двері і втікти. Були створені мобільні бригади. Мобільні бригади екстреного вмішательства в насилля. Тобто у нас працюють 3 спеціаліста, які виїжджають на виїзд, вони можуть виїжджати самостійно, а також можуть виїжджати разом з поліцією, можуть привлекати інші служби, це служба по справам дітей, служба здравоохранення, і виявляти насилля. Тому що насправді насилля дуже багато, і не тільки, як говорила Анна, насилля є фізичне, а також є економічне насилля, є сексуальне насилля, психологічне.